Доброго дня. Сьогодні у нас 15-го числа. І робимо відводки. Бачите, дуже легкий спосіб. Я не робив відео, бо не було часу, коли ми це робили. Але бачимо, сім'я, що ми взяли. Ми підняли дві рамки розплоду ось ці. Рамка меду і порожня. Дали бджолі через ніч піднятися. Як бачимо, маємо повно 4 рамки бджоли. І зразу її переставляємо, ці рамки, в шестирамочник. Тут ставимо дві порожні, бо коли то розплід, дві рамки вилупиться, то буде забагато бджоли. Ось, це такий, так ми дуже давно вже робимо відводки, бо це найлегший спосіб. Не треба шукати бджолу, не треба шукати розплід. Ми, рахуйте, за день підняли на 100 відводків позавчора. Ми то вчора дощ падав, ми це вчора мали забрати, але дощ вчора падав. Так що позавчора ми підняли 100 відводків так, сьогодні забрали. І на тому спокій. І це вже останній точок. Бачимо, тут нам багато не треба, тут нам лишилося 16 штук. У нас тут є 16 штук. І всюди так само. Ось. Ну, на тому дякую, до побачення. Таке коротеньке відео, але... Бо, чесно кажучи, нема часу знімати, бо... Ну, бо нема часу, бо погоди, коротше, нема, бачите. Мала бути цілий тиждень погода, дощ паде через день, а то й кожен день. Так що такі справи. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки і до побачення.